контрольного пакету акцій Чернівці Обленерго підприємства, які контролює російський олігарх Олександр Бабаков. Зовсім недавно був урядом представлений щодо Російської Федерації. І зокрема, в тих санкціях передбачалося з усіма російськими підприємствами. І зокрема, з усіма фізичними, юридичними особами. Що ми бачимо сьогодні? Зовсім недавно, 28 листопада, державного майна провів аукціон, на якому 25% акцій Чернівці-Обленерго було продано підприємству Олександра Бабакова. І таким чином, що в 2012 році Олександр Бабаков через інше підприємство заволодів 45% акціями Обленерго. І таким чином сьогодні складається картина, що російський олігарх контролює стратегічно важливе для нас підприємство. Зокрема, в вимогах Євросоюзу, які сьогодні ставить до уряду для зближення України з ЄС, є пункт відмежування від впливу олігархів. Thank you.